спинку коробочку. О, пахнет. Да, я сейчас беру, пока ничего не чую. Ого! А что это он такой аж зацвевший? Дивіться цвіл на ньому. Аж розове якесь пішло. Видно? От? Ага. Ага. Пахне так. Тут уже на ньому пішло якась цілость. Відкриваємо. Відкриваємо. О, це вкусний. Наче раклет, а ну на ньому яка плісінь. Там на углу. Тут якась аж коричнева пятна. Видно? Сейчас так сірий. Отак от. Угу. Ну, як ми його доїдали, там прям така аж темна була, аж сизовата синя плесень. Це видно, що він більш свіжіший. Ой, вкусний же він, який це раклет. Так, що це у нас тут? Мункач. Вірно, мункач теж. Що вони дали його по кілограму? Ми розважили по кілограму. А тут яка плесень. Ой. А я в накладні, по-моєму, дивилася. А тут взагалі шикарна плесень, глянь. Та він якийсь такий заплеснівілий цей раз. Заплеснівілий? А клімат трошки помінявся, тепло пішло. Може, вони там в їхніх ямах той заплеснівілий. Да, геть заплеснівший. О, той красивий, да. Глянь, який оцей, що справа. Прям такий красивий, темний, насищений плесень. Да. Ну, а по свіжості не знаю. Так. Доставай ту стружку сюди. Та хай там буде. Це що, теж той самий. А це раклет. Да. Да. Я 2 кілограми брала. Ну, там я таку плісень ще не бачила, щоб була от і красна, і біла. Ага, рижа така, так? Да? Рижа і чорна. Така ржава така, так. Да. Ну, предыдущий раклет був дуже вкусний. Взагалі, предыдуща посилка сиров були дуже вкусні. Дуже вкусні. Угу, чуть далі, та й хорошо видно, так. Бачите, як інтересно. Угу. Тобто це все натуральна, як казати, натуральна оболочка, натуральна пліснева. Ось так, ось, да. Ну, він такий вкусний, пахучий такий. Такий взагалі вкуснячий, вкуснячий. Ви навіть видно, яка ржавчина прям є, бачиш? Угу. Угу. Да, дальше що у нас там ще є? Один герметик, другий раз герметик. Раклет? Да. Так, це що? Це що, ще один кусок? Це що за сир? Ну, ми том заказували, а вони що нам поставили? Мункач. А том де? Мункач. А том є. Три мункача. Мункача, мункач, мункач і мункач. А заказувала два. О, це кантрі. Ну, його називають, як його, господі? Том. Том, да, тому що там названня було зовсім другої сорти. Ох, який красивий. Пахне як. Да. Який красивий, красивий. Синій такий сизоватий. Угу. А ну переворачуй його. Угу. Ціла головочка. Клас. Хорошо. А тут збоку яка дере в плісінь. Угу. Лишились, забули. Оля, дійсно, бо ти знаєш, десь запліснило в старій посудині щось, зацвіло. Отак і воно. Якщо б я перший раз його заказувала, не знаю цей сир. Так, і Уверський. Думаємо, взяла днях уже у нас до клубника поспівати. Та щось рано, ти кажеш, на днях до клубника. Ну так, да, ну бач, що жарко. Буде, буде, от Русановка вже буде. І оцей сир, він піде у нас до клубники. Це угорський, так? Да? Чи свіж? Угорський. Ну, мені кажуть, що він наче він сирий. Ну, сирий не того визрівання. Він должен бути зовсім другий по структурі. Тісто в нього должно бути аж оранжеве. Але ж тут, бач, яка прослойка темна. Ну, як говориться, ну, понад сир. Це таке,
що його, наче то він зазрів, наче він не. Ну, цей от раклет м'який, оцей. Це головка друга, а цей його ще, ну, теж м'який, мені кажеться. Це хтось так пахне. Ні, це не селізький. Хтось так пахне дуже вкусно. Може розгірніть, хто пахне, розгірніть. Це? Ні. Та й трошки як алюмінієм пахне. Ні, не цей. Оце скоріше все. Ні. Може оце його розгірніть. Щоб якийсь одразу видав запах. От. Як має дивитися на ці покупки? Таку ми отримали сьогодні посилочку. Сьогодні воскресенье, 14 мая. Сири щасної сироварні. Локація – це Україна, територія Западної України. Всі сири натуральні. Коровки тут доїться джерси, джерсійські. Корови, в яких молоко з повищеним содержанням білка і жира. Так що корови, як нам сказали, пасуться на лугах, в горах. Тобто трава це все там. Ну, ми не перевіряли, ми корови не пасли. Ми корови не пасли, відео бачили. Так, це не ото, ми не рекламу робимо. Ми отримали, давай перевіряти накладну. Що це, що три штуки? Добре, давай будемо перевіряти. Бо ти розказуєш, значить ти рекламуєш. Ні, я не рекламую. Цей сир ми беремо вже не один год, беремо для себе, для своєї сім'ї. Ну, цей угорський, він аж білий чогось. Так, да, трошки він не відповідає тому, що як ми його брали раніше. Хоча корочка тут жовта, тверда. Він должен бути такий, ну, насищений. А тут тісто видно, як обичний цей, як він, гауда. Як у гауди тісто виглядить. Як у гауди. Зараз на раз не попадає. Одна так, одна так. Ну, предыдущая посилка була, то есть сири з предыдущей посилки були всі дуже вкусні. Вот даже взяти том. Даже свіж, це не том. Раклет. Раклет. Тоже мягковатий. Один такий, дві головки різні різались. Все, так. Ребята, всем спасибо за внимание. С вами було хозяйство Хитрюк Елены. Які як производи, так і приобретає натуральні продукти. Всім всього доброго, до нових зустріч, пока!